дають? Серпіч. Там давайте, Тарас Шевчук запитує, чи у Дзідзьо Шоп, що буде, крім футболок, кепок та светрів? Я хочу труси, от зараз я хочу труси. Череба Ромко, якщо ти дивишся зараз на мене і Марта Попович, я вимагаю Дзідзьо труси. Там вони мають бути такі дуже дивні. Вони мають, наприклад, бути, от дивіться, я намалюю десь труси, наприклад, там. Жіночі я намалював такі, бо я не люблю, до речі, стрингів не люблю. Якісь такі жіночі ноги такі вийшли, не дуже. Я, наприклад, пропоную от ківо. Черепки, ти до мене дзвони, я вчора не підняв зайнятий. Але мені зроби шкарпетки. От. Дізові труси. От ідея, перша ідея на труси. О. То типу бородачі? Ноги такі, ноги. Ну, то борода, ну, та, це нормальні жіночі ноги. Я очі сюди. Лілі кутки. Так що буде, все буде, ви давайте самі, якщо ви хочете, пропонуйте, пишіть, ми все читаємо, давайте ідеї, Юлі, А я Лесику показую. Дивіться такого, пропонуйте, підказуйте нам, ми вас завжди слухаємо, не забувайте, пишіть Лесику листи, мені пишіть листи, заходьте на офіційний сайт, там є контакти, написати Дідві, Леску, Юльку. Ми завжди то все читаємо, і робіть пропозиції. Все, що таке в наших, що ми можемо виконати, ми завжди виконуємо. Кажіть, що ми би хотіли так, що так, ти обіцяв так. Все, слухаємо, що будемо робити. Любимо вас і поважаємо. Дякуємо Комсомольській правді, що нас запросили. Вибачте за те, що може на всі питання дали відповідь, але дуже приємно, що їх дуже багато. Що це означає, що мега популярний хто? Дідя! Дідя, а Комсомольська правда, та хоч один комсомолець задав собі питання чи ні? Як? З Комсомольської правди задавали? Ні, ну там багато. Таня задавала? Ну, Таня, так. Таня задавала? Це вже в нашій фан-групі Таня. Та, я в Новояворську колись я в Новояворську навіть жив колись на вулиці, Комсомольська вулиця. Комсомольська 1, квартира 154. Тепер на Бондарі живе, нормально. На Липи, Липи, а потім ту... Шуповшу полку. Так. Юрія Липи. Добре, фан-клуб. Що, ми прощаємося, так? Фан-клуб, дякую вам найбільше, люблю вас. Два диски. Давай, піднімайте руки. Ну, яке було на цікавіше? Таню ти один віддав, то я вже знаю, я вже поняв. Ні, Таню ми особисто віддамо. Ще які питання, які ти оцей? Ну я за свої сигарети, що хтось спілкується, віддав свій білет. Тож білети, три білети. Добре, а як ви конвертами передасте, чи ви самі? Так, ми перейшли. Точно? Так. А як вдруг не передасте? Ні. Давай гроші, нічого не буває. Все є. Добре, ще, які тобі питання сподобалися? Питання? Про загибника мені сподобалося. Про загибника, пам'ятаєте, було питання? Класно було. Про загибника. Смішне, прикольно. Хто задав? Про добре. Я тоді знайду, хто. Добре. Диска, тобі яке сподобалося? Кажу, ти теж засинаєш на ходу, спиш на роботі. Там, де... Мені більше відповіді сподобалися. Ні, мені сподобалося за цей, за... Що там, яку ми з тобою пісню співали? Там, де про Сару ми співали. А заспівайте пісню. То Савчак вже має 8. А він вже має мільйон тих дисків. Ще. Ігорко, хочеш диск? Диск поїде з Києва до Новояворська. Чи може я заберу йому сам і дам? Ну, ви знаєте? Зв'язок, що зв'язок, що знаю. Добре, передавайте. А нашим полкій шанувальні. Ми його теж уважаємо. Добре, добре. Завершаю ще слово. Перший каже Лесик. Я? Так. Дуже кінець, прощаюся. Дякую. Дякую фан-групу за те, що ви сьогодні зайшли до нас. Дивилися, потратили час на Дзідзя. Мені тут таке сьогодні перли видавало, що я вам кажу. Половину стури сам. Перли? Так. Але нічого, дякую, що ви нас слухали, бачили. Ви сьогодні почули кавальчик нової пісні, до речі, що він завжди то робить, а потім всі чули, звідки взяли. Звідки, сам не знаю. Так що дякую, папа, до нових зустрічей. Я підтримую. Я підтримую, дати тобі щолбан, я підтримую теж. Ні. Скажи, маєш 15 секунд, скажи щось. Фан-група, дякую, що дивилися нас. А наші того диригуємо. Будь спокійний, бля, ти що? Не врівноважний, що? Ні. Давай, говори. Добре, фан-група, дуже вас любим. Дякую, що дивилися. На Дзідзя, на мене, на Лесика. І дивіться далі. Не переклюдай. Чайте канал. Збираю всі слова Лесика, збираю всі слова Юліка і свої так само докупи. Зв'язую таким алюмінієм дротом. Великий букет вітань.
великий... Вже не втикаюся. І хочу сказати від нас трьох велике дякую вам, що ви завжди нас підтримуєте, слухаєте. Ще раз нагадую, що 18 травня – то є для нас таке, те, як ви знаєте, або трохи та, або трохи ні. Якщо ще всраєм, то разом з фан-клубом. Якщо виграєм, так само з вами виграєм. Я вас люблю, поважаю. Завжди ти казав, ви наші, а ми ваші. Ти мені вкрав, я вам поставити. Ви наші, а ми ваші, друзі.